цілодобовий і анонімний. В Ужгороді вже понад тиждень працює пункт вакцинації від COVID-19. Відрізняє його з-поміж інших кабінетів імунізації те, що сюди можуть прийти люди, які бажають провакцинуватись анонімно. Основні групи, які звертаються, це є держслужбовці, медики, викладачі, вчителі. Це ті категорії працівників, на яких чинився адміністративний тиск щодо вакцинації. У нас є також певні категорії, це є люди, які із сімей, які проти щеплення, де здійснюється такий, знаєте, патріархальний тиск зі сторони старших членів родини, де, наприклад, старші члени родини не вакциновані, а молодь, яка користується гаджетами, читає сучасну інформацію, і вони хочуть вакцинуватися. За день тут щеплять понад 50 людей. У наявності всі вакцини, запевняють медпрацівники. Є у нас вакцинки 4 види. Це AstraZeneca. Модерна, Коронавак і Файзер. В наявності всі вакцинки. Серед тих, хто прийшов на вакцинацію від коронавірусу, є і чимало таких, які бажають зберегти анонімність. Останні найчастіше приходять увечері або вночі. Часто ж імунізуються такі особи, які придбали фейковий коронавірусний сертифікат. Ми не задаємо питання, чому вона має підробний сертифікат. Ми просто пропонуємо заповнити інформовану згоду і зробити це щеплення в умовах нашого кабінету. Слово анонімність – це слово, яке не повною мірою відображає нашу роботу, тому що люди, які, наприклад, мають підробний сертифікат вакцинації в паперовому вигляді, вони для держави Україна є невакцинованими, і тому ми можемо їх вакцинувати абсолютно правильно, згідно всіх вимог з реєстрацією. Ми таким людям це і пропонуємо. Проте таку ініціативу негативно сприйняли в Міністерстві охорони здоров'я, адже там розробляють свою схему ковід-амністії, яка не передбачає анонімності. Те, що виникло там в Закарпатті, хтось собі щось надумав, не може бути ніякої анонімності. Коли людина з підробленим сертифікатом звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар повинен повідомити поліцію і далі в судовому порядку зроблять амністію через суд. Регіональна координаторка вакцинальної кампанії від COVID-19 на Закарпатті Вікторія Тимчик також підтримує позицію Віктора Ляшка у питанні вакцинації, адже всі випадки імунізації мають бути офіційно зареєстровані. Всі випадки вакцинації повинні бути офіційно зареєстровані, і всі дані про вакцинованих осіб повинні бути внесені в електронну систему охорони здоров'я ВСОС. Тобто сама процедура, вона виключає будь-яку анонімність. Та у медзакладі певні, що нічого протизаконного не роблять. А Закарпаття – аутсайдер за темпами вакцинації серед регіонів. Тому автори ідеї анонімної імунізації сподіваються, що, можливо, у такий спосіб збільшиться кількість провакцинованих у краї. Ми наразі, як лікарі, переслідуємо одну єдину мету. Це ті 4, від 2 до 4% фальсифікованих сертифікатів, які в Україні є, ми пробуємо їх привити реально.